Що ви вибираєте, чи бачите? Хочу маленькую палату. Короче, Россия, не пишите мне. Ситуация такая, что в Украине люди подходят к бабусям, к дедусям, ну, короче, к людям, которые испытывают материальные трудности, и делают им подарки. Бескоштовно, ну, просто так, от души. Дают деньги, продукты, просто дарит им радость. Короче, в данном случае мужчина подошел к бабусе и говорит: вы не помогли бы мне помочь сделать шопинг для моей бабушки? Вы же знаете, что любят пожилые люди? Она говорит: ну да, там для зрения, там для... Какой йогурт купить? В России бабушка бы сказала: внучек, пожалуйста, помоги мне тоже, потому что мой внук сейчас там есть, сидит или лежит, или там, не знаю, сдох. Мне некому помочь. Помоги, пожалуйста, внучок, купи мне тоже. Она бы начала бы выпрашивать у него продукты. Эта бабушка ничего не понимает. Посмотрите, как она выглядит красиво. Посмотрите, как она вся, как куколка. Видите, волосики все причесаны. Сзади косичка вся ровненькая-прированненькая. Платье какое красивое. Еще эти бусики. И на удивление эта женщина говорит, что я, да, ну начинаю помогать. Она с ним проводит чуть ли не там 20 минут шопинга. Тоді можна? Тоді. А ви взагалі за чим йшли? Видите, не покупает самые вкусные продукты, которые она сама бы с удовольствием съела. Без задней мысли, что это все потом ей достанется. По-чински? То есть в России невозможно ни так, ни так. Ни бабушка не будет помогать просто так, чтобы кому-то, другой женщине что-то купить. Тем более так вкусно, так много. Ни мужчина никакой не будет ходить за бабусей незнакомой и пытаться ей купить самые лучшие для нее продукты. Не бывает. Да. Так, ходімо далі. Можливо, якісь солодощі, булочки, пончики. Ви взагалі якось до солодкого ставитесь. Ви любите солодкі, не любите? Любить. Я знаю, а ваша бабуся? Говорю, ну я при чому? Ви ж бабушки покупаєте. Але ось хочу, знаєте, зробити подарунок і ось так неочікувано дати. І он все пытается, как бы, вроде как не їй. Ось такі булочки з маком є. Но покупает только то, что ей нравится. Любите такі? Любите, любите. Ну, в общем, короче... Вівсяну також, звичайно, ось цівці такі, крупа. Ще щось? Не знаю, та то вже ви Боже, ви набрали, ваша бабуся скаже. Що скаже? Як думаєте, що вона ось скаже? Так, да, що вона скаже, що я щось вам обіцяла таке попустой? Ні, чудово. Хто то тобі сказав, бо я знаю? Кажу, що пані Даниїла така чудова бабуся порадила мені, як відчило все це, як для себе. Я би стільки всього все з дорогу не брала. Ну, для себе. Ну, сама. Бо скажіть, а чому? Бо з цими пенсіями. Ну, тому що нема можливості ось так, ну, собі такі. Пішла на пенсію, тоді стала найвищу пенсію по моїй зарплаті. У мене дві вищі освіти. Одна Львівський університет, а одна Московський. Училась в Львовському? Перекладача. Чеська, польська, словацька, ще руська, ще українська мова. Вона переводила 5 язиків. У Львів обов'язково. Два університети. Бабця ваша не той опот. Коротше, вони розстаються. Вона уходить. Питатися, що ви любите? Ой. Все чудово. Я думаю, бабуся буде рада. 1079. 1079 гривен он платит. Догоняет бабушку. Я казав, що ми обов'язково з вами зустрінемось. Я хочу вам передати добро. Ось ми з добрими людьми хочемо вам зробити ось цей маленький подаруночок. Я так казав, щоб запитатися, що ви любите. Бо, на жаль, вже моєї бабці немає в живих. І я вас побачив, ви був, пані Даніїла, дивіться, ви так довго ходили, вибирали весь цей йогурт. Ви да, вибирали чужі жінчини. І цукорків не взяли. І, коротше, він її веде до самого дому.
Представляете? Все, був радий познайомитись, повідомити. І який красивий у неї дом. І кажу, іди, не молимося за хлопців, та й все. Дуже-дуже дякую. Бережіть себе, ще обов'язково зустрінемось, добре? Дякую.